Друзі, всім привіт! Починаємо новий влог. У нас сьогодні останній день табору, вірніше вже його закрите. Ми збираємося всі. Нас запросили, там має бути вистава, сказали. Маша іде ось такою прическою. Вона вже хоче спати. Стасик, от такий весь при наряді в джинсових шортах, красивий. Ростик. Спочатку вдівся, що виграв би конкурс самостільного бомжа. Вдівся, але передівся нормально. А, все, забудьте те, що я тільки що сказала, так? Оля вділась. Отаке в неї плаття. Мама, покажи мені. Артур такий красивий. Але ще я поп'ю цю воду. Я проти. Мама, познімай ще мене. Познімала. І ще чуть-чуть. Ще подожди. Артур, візьми, будь ласка, нормальний. Та що ти мамкаєш? І ще чуть-чуть. Мамкало. Це машинка так стирає, гуде. О, вже, кстати, закінчується. Вже одна минута осталась, бачите? Маша, які тебе хвостики красиві. Мама, одна минута. Ми сьогодні їдемо купатися, Манася нас все-таки витягнув, все літо тошнів, дотошнів. Коротше, їдемо, десь він уже був, і от ми туди їдемо, бо я не знаю, де тут люди купаються. Сьогодні нас везе Манася, так що, кому цікаво, залишайтесь. Я стойку, кстати, взяв. А де ти її взяв? Я її шукала 2 дні. Все, він уже автобус. Ну, чого вони за нами? Що таке? Це автобус. От очки мої взяла. Кепку. Та це ж хіба твоя кепка? Це моя кепка. А ти не вдіваєш. Мама, це не повод. Я забула взяти Маші купальника. Нічого, я думаю, Маша якось і без купальника купає. Коротше, ми вже їдемо. Їхати майже годину. Вже ми автобусом їхали, вже трамваєм зараз їдемо, вон там діти сидять. Стасик, як завжди, вищить на весь трамвай. Голосний такий, як його бабушка Тома. Машка заснула в колясці, добре, що заснула. Ми їдемо. Саша не їхала, вона сьогодні трошки погано почувається, то вона осталась вдома. Жарко, щоб вона там на сонці там не пеклася. Так, ми вже пересіли в автобус. Ми в цьому кутку ніколи ще не були. От горже.
ще під мостом їдемо. Нам треба 7 зупинок проїхати. Це буде конечна, кінцева. Трошки ви разом зі мною Краков подивитеся. Вам взагалі цікаво це, що я знімаю місто? Я не знаю. Чи зовсім не цікаво? Пишіть в коментарях. Ми вже на пляж приїхали, ребят. Короче, тут все не так, як я думала. От, тут дивіться, туалети. Значить, це пляж так називається Багри, чи тільки зупинка? Що? Пляж називається Багри. Чи це залив Багри? Не кричи над вашою. Залив Багри. Я маю ще взяти. В общем, тут є і передівалки, і є туалети, оці такі біо. Ось, і там далі, ну там чуть-чуть отак, є різні закусочні різні, багато всяких. Вон там яхти ходять. Чи всегда пішла купатися? Там ще є. Ми навіть тенісні ракетки, кстати, взяли. О, дивіться, вон стіл тенісний. Оля, де? Твоя мечта збилась. Де? Он, що там мені кажеться? Есть. Есть? Да, вон есть. Ну. Я ж не говорю, що всі на пляжі. Да, я не бачу. Я вже все понадувала, все, вже можна купатися. Ти погнали, заснімеш? Ну я отсюда хіба. Погнали, заснімеш. Я не додався. Тачки. Все, ти пригаєш? Як? А. Ти точно не. Тікай. Ладно, пока що. Давай. Маруся, дивись, Манася тебе знімає. Давай трошки попливемо. Давай. Давай, тату, полягай, на мені на руку. Лягай. Лягай. Тут бачиш, як Манася стоїть, не глибоко. Так, да, дивіться, як я стою. Ага. Короче, ребят, знялася така буря ось. Що робиться? Що робиться? І всіх людей повиганяли з води. І ми, ну якби, а як не новини в воді, плюс зараз от таке, бачите, зірвалося, вітер такий, що навіть дуже сильний. То ми вирішили їхати додому. Мама, сфоткай. Довго ще дуже. Нам ждати прийдеться багато. Зайшли ще в магазин, чуть-чуть продукти вон купили. Давай пройдемо. Тобі не цікаво? Ні. Тобі не згадно взяла, кстати. В общем, ребят,
що чим хочу закінчити відео. Коротше, щось ми время перепутали і так і не попали на закриття табору. Це все, що буквально останнє слово директора табору. Ну, я так розумію, це директор. Ми оце вспіли попасти і все. І на солодкий стіл діти попали. Чомусь, я не знаю чому, щось в мене от в голові відбилося, що з 2 до 4 програма. Коли ми приїхали, ми думали, це вступне слово, коли з усіма вже попрощалися і розпустили. Я така не поняла, що це. Тому Настя таки підходить, типу, що це ви опоздали так? І я йому ще доказую, що в запрошенні було на 2 години написано. Вже потім я його знайшла вдома, це запрошення, а там виявляється з часу до 3. Як я так дивилася? Вірніше, не то, що як я так дивилася, ну чогось у мене в голові відпечаталося з 2 до 4. І я настільки впевнена оце на цей час їхала, що, ну, в общем, так оце вже вийшло. Ну, вже як вийшло, так і вийшло. Що вже зробиш? Що хотіла ще розказати? Зараз уже в нас це цей тиждень останній перед школою, виходить. В нас ще залишились незакінчені справи. Значить, які справи? Нам потрібні медичні довідки зробити дітям. І для цього треба поїхати в поліклініку, ніби як зареєструвати їх, ну, якось так. І тоді можна звертатися, ну, до лікаря за цим медоглядом. Я не уявляю, що як взагалі виглядає цей медогляд тут. Ось, чи це просто до педіатра, і педіатр вже пише, чи це так, як у нас аналіз треба здавати, я взагалі не знаю. Це, в общем, я цим займуся ще, тому що в Артура в школі за цю довідку нічого не казали. А ось в цій школі, де Саша, Золі і Манасія, то сказали за ці довідки. Ось. Ось це у нас ще не закінчене. І ще в мене Маша немає одного щеплення, це що робиться до року. Теж мені потрібно ще, але для цього їм потрібна виписка якась чи медкарта, щоб вони могли побачити, які щеплення в неї вже зроблені. Ось. І в мене є ця, ну, як скрін, не скрін, а скан цієї сторінки з медкнижки. Але тепер мені треба її зробити переклад на польську мову. І ось я знову звернулася до присяжного перекладача, поки вона мені не відписала, я сьогодні написала на електронну пошту. Чекаю на відповідь, щоб перекласти цю довідку, і вже тоді можна буде йти з Машою по ці щеплення. Поки мені потрібно для дітей, які йдуть в школу зробити довідки, медогляд. Тому я займусь цими днями, і вже можна буде. Не знаю ще, що мені з Ростіком робити, тому що в цій школі, де Артур, місць в цю предшколу немає. І я наскільки чула, що так, як і от у нас в Україні, да, в тому районі, в якому ти живеш, школа не має права відмовити в прийнятті дитини на навчання. Типа як зубами мають вигризти, але дати місце. Ну, саме от в тому районі, в якому ти живеш. І от ми звернулися, то для Артура місце в школі є, а для Ростіка немає. І як би я не хотіла, як би я не старалась завозити їх в різні школи навіть. Але фізично, ребят, я будь в 2 місцях одночасно ніяк не можу. І якщо, скажімо, уроки будуть починатися на 8 ранку чи на 9 ранку, то я не можу завести 2 дітей в різні школи, щоб обоє встигли і не запізнилися. Хіба одного вести в 6 ранку, але я не буду такого робити. Тому що це ще є Маша і є Стасік, яких треба буде за собою таскати, щоб хлопців розвозити по школах. Ось, тому якщо все-таки я не знайду місце для Ростіка, то, ну, я просто його не буду нікуди віддавати. Ну, саме місце, якщо я не знайду в цій школі, в якій Артур. То буде Ростік просто буде вдома і буде вчитися дистанційно в 1 класі лише в українській школі. Ну, ось так. Не знаю, у мене вже, чесно кажучи, з цими школами, з цим всім, якось уже трохи вже злюсь. Моментами просто хочеться психанути і нічого не робити. От. І не знаю, як воно буде. Ще десь, в якому це місяці? Ще ми, мабуть, жили
Ще, мабуть, в хостелі жили, мені здається. Як я в інтернеті побачила про те, що в Кракові, в Варшаві, ще якесь місто Польщі, відкривається українська школа. І я подала заявку в цю школу. І ви знаєте, мені от 3 дні назад прийшло запрошення, що наші діти прийняті і треба прислати пакет документів. Але так як там написано, що перший клас уже набраний, що це з 2 по 11 клас. Ну, а знову ж таки, ну що мені окремо Артура з Ростіком? Це те саме виходить. Мені або, якщо вони їх обох приймуть, то я Артура переведу теж в українську школу. Або якщо не приймають, то мені нема смисла Артура туди переводити, якщо там Ростіку так само немає місця. Бо це ще далі возить. Це возить взагалі автобусом, потім ще трамваєм 20 хвилин. То якби хоча б їх обох прийняли, то... А Манася не хоче в українську школу, він хоче в цю польську, вже в якій ми його записали. А Саша хоче. То я не знаю, я ще сьогодні думаю. Ще думаю, сьогодні останній день, коли треба здати документи на цю українську школу. В общем, такі справи, ребят. Все, буду закінчувати я цей влог. Друзі, я завжди старалася от у влогах вирізати якісь такі моменти неідеальності дітей. І це вас змусило думати, що вони такі ідеальні, треба їх, в приклад, ставити своїм дітям. Ні, не треба, вони далеко не ідеальні. Просто кому захочеться виставляти якісь моменти, коли вони сваряться, б'ються і кричать один на одного. Тому я стараюсь вирізати ці моменти, але вони є, повірте мені, і їх от так от. Тому, ну ось так. Все. Дякую всім, хто з нами. Дякую всім, хто дивиться наші відео. Залишайте свої коментарі. Ми завжди відповідаємо всім, кожному. І хто ще не підписаний, то не забувайте підписатися. Все. Дякую всім, хто з нами. Всім пока. До нових зустрічей.